В останні роки на дорогах побільшало авто з іноземною реєстрацією, або ж, як кажуть в народі, на євробляхах. Проблема в тому, розповідають правоохоронці, що нерідко за кермом недосвідчені водії – молоді люди, які нещодавно отримали права. Разом з тим, через відносну дешевизну такі авто не надто бережуть. На сьогоднішній день ми приблизно рахуємо 30% дорожньо-транспортних пригод стаються, власне, з вини таких автомобілів. Якщо взяти для прикладу, наприклад, останні резонансні дорожньо-транспортні пригоди – це у Підволочиському районі, де загинуло двоє людей, а загалом п'ятеро потерпіло, коли автомобіль попав в озеро, значить, люди втопилися. Пам'ятаємо, нещодавно дорожньо-транспортна пригода у Тернопільському районі, де також автомобіль в'їхав в дерево, загинуло двоє людей, там кілька людей потерпіли. Знову ж таки, це саме автомобіль на бляхах. Ще одна проблема полягає у тому, що встановити, хто за кермом, інколи буває доволі складно, чим і користуються недобросовісні кермувальники. Нерідко, аби уникнути відповідальності, вони залишають місце ДТП. Зазвичай це відбувається вночі, немає таких свідків, дуже очевидців. Він тікає, може так і залишити, і вже не повертатися за своїм автомобілем. Важко його тоді розшукати, оскільки невідомо, хто його, власне, перегнав. За цими номерами є тільки, хто його перегнав через кордон, це зазвичай переганяють люди з Польщі або з Латвії. Нещодавно була дорожньо-транспортна пригода. На Збаражському кільці там в'їхав в стовп такий автомобіль. Значить, поки приїхали працівники поліції, значить, ні водія, ні пасажирів не було. Автомобіль залишений. На сьогодні він ще є на штрафмайданчику. Ніхто по нього не приходить. Тут нам в більшій мірі допомагає страхові компанії, тому що будь-який транспортний засіб на території країни повинен бути застрахований, нерідко там залишають свої вони анкетні дані, номери телефонів. Дуже нерідко також вони бувають зовсім неправдивими, але все одно це є один з шляхів встановлення цих водіїв. Також покази свідків, очевидців і відеоматеріали. Ставлення ж тернополян до авто з іноземною реєстрацією різне. Це є рішення кожного з нас, кожного, ну, скажімо, члена суспільства, чи платити податки, скажімо, такі, як, в принципі, вони є, і ми розуміємо, куди вони йдуть, чи брати авто з іноземною реєстрацією і все-таки десь заощаджувати. Думаю, що не дуже добре, тому що непонятно, кого можна шукати, якщо щось стається. Позитивно ставлюся. Якщо це дає можливість людям їздити дешевше, то чому ні? А чому встановити важко? Коли євробляхи пересікають кордон, є прикордонна служба, і вона повинна констатувати факт, хто завіз, і разом спільна база з міліцією, і працювати. От і все, це просто вони перекладають нагрузку всю на людей. Влада повинна працювати, а люди мають жити задоволення своє. Слушно було б внести законодавчі зміни, щоб коли авто перебуває в Україні, щоб особа, яка нею користується, тобто українець, відслідковувався по базах даних. Тобто, щоб дійсно це, коли стоїться якась форс-мажорна обставина, ДТП чи іншого роду, щоб можна було відслідкувати. Тому що, на жаль, часта практика, коли автомобілі залишають, і в кінцевому випадку людина не залишається непокараною. У тому, що вирішувати проблему потрібно на законодавчому рівні, впевнені і правоохоронці. Це те, щоб держава дозволила цим громадянам, які везли їх, розмитнити і в законному порядку, в установленому порядку поставити її на загальнодержавний облік. Тобто транспортний засіб – це як засіб підвищеної небезпеки, він повинен обов'язково облікуватись в державних національних базах даних. Тільки на законодавчому рівні потрібні зміни, аби була зрозуміла, скажімо так, їх суть, їхні становище в нашій державі, чи вони є дійсно тільки тимчасово пригнані, чи люди зможуть їх реєструвати на постійно. Коли вони будуть реєструвати, буде відомо, кому цей автомобіль належить, буде, кажуть, кого спитати. Наразі це є такі літаючі тіні, грубо кажучи. До слова, як повідомили раніше в Державній фіскальній службі, протягом минулого року в Україну ввезли близько 960 тисяч транспортних засобів з іноземною реєстрацією. Станом на кінець січня на території країни перебували понад 425 тисяч. З них більше половини з порушенням терміну.